Допомога онлайн. На Тернопільщині запрацював новий мобільний застосунок «Безоплатна правова допомога». Він надає громадянам можливість отримати безоплатну юридичну консультацію в будь-якому зручному місті та з усього спектру правових питань. В додатку ми можемо побачити найближчий центр, який знаходиться біля нас, номери телефонів, адреси. Також там є консультації, які найпоширеніші. Крім того, в нас є така платформа «WikiLegalite», в якій ми залишаємо всі такі консультації для того, щоб люди попередньо, наприклад, якщо вони можуть, щоб вони особисто ознайомилися з інформацією, якщо їхні питання так вирішаться, це прекрасно, якщо ні, тоді вони можуть звертатися далі до нас. У додатку ви знайдете необхідну інформацію зі всіх питань юридичного спрямування, які вас турбують. Він є легкий та зручний у користуванні. Окрім того, в час пандемії такий додаток є безпечною альтернативою особистим консультаціям. Додаток просто скачуємо на телефон, на будь-який телефон, і Android, і iOS, і просто заходимо. Там не потрібно якось додатково реєструватися чи ще щось, там просто ми дивимося покроково, дуже зручно, доступно, все описано. Окрім цього, за допомогою додатку можна подати запит на отримання адресної правової допомоги. Коли людина особисто не може пересуватися, особа, наприклад, з інвалідністю, вона може подати такий запит, і працівники центру прийдуть до неї, відповідно на ту адресу, яку вона вкаже, для того, щоб взяти в неї звернення на безоплатну, наприклад, вторинну правову допомогу, щоб призначити їй адвоката чи представника в суд. Завантажити мобільний застосунок просто через Play Market чи App Store, ввівши в пошук слова «безоплатна правова допомога».